Є, на 140 працює міномет. Ігор Стібайло служить у 16-му окремому стрілецькому батальйоні. До повномасштабної війни чоловік був журналістом і тренером з вільної боротьби. Розповідає, у своєму батальйоні став неофіційним літописцем. Щодня знімає відео про побут військових та ситуацію на фронті. Після перемоги ці матеріали планує використати в документальному фільмі про російсько-українську війну. 14:18:40. 2022 року. Зможені відступити. Нас обстріляли. Нас було мало всього взводу. 24 чоловіка. Ми б там нічого не зробили, у нас тим більше не було зброї. Чоловік добровільно пішов воювати в перші дні повномасштабної війни. Військового досвіду до цього не мав. Я цивільна людина, я журналіст за професією, і громадський діяч, і тренер, працюю в клубі спортивному. А досвід був півтора місяці, це що ми готувалися до перед тим, як попали на фронт. Так, це були тактичні навчання, якісь елементарні, якісь базові навчання. Все решта здобулося досвідом, власне, вже на фронті. Народ, от з цієї посадки видно вже, причому дивиться в нас, видно вже москалів. Ми там вже майже на мінус нуль стояли, так само я в бінокль дивлюся, і знаємо, що тут там Азов, тут там 128-ма, різні бригади, і дивлюся в бінокль, і там дивлюся, хтось копає окопи, яму, там солдати, але роздіті, і там я хлопців кажу, хлопці, а це хто, кажу, 128-ма чи Азов? Такий колега сидить збоку, каже, а ну дай, подивися, добре, каже. Ні, Азов тут, це Псковська бригада. Один з моментів. У липні військовослужбовець травмував ногу, лікувався у госпіталі в Запоріжжі. Під час одного з обстрілів Ігор втратив побратима. Поряд зі мною загинув побратим Гія у червні місяці, тобто рано ми мінялись на посту. Я виходив з поста, він заходив на пост, ми попили кави. Поки і в обід загинув при обстрілі, виїхав танк і нас обстрілював, і ранили командира, і Гія біг до санітара, і наступним обстрілом власне снаряд влучив коло нього і осколком йому. Його поранило осколком. Зараз чоловік вперше у відпустці. Приїхав додому і вирішив відвідати спортзал, у якому працював. Заходимо у зал. Це зал вільної боротьби, який ми декілька років тому відновили зі старого залу. До повномасштабної війни тут тренувались діти та проводили спортивні змагання, оскільки приміщення у підвалі з лютого його використовують як укриття. Але ми зрозуміли, що навіть з фронту, що необхідно, власне, що війна війною, але дітям так само, діти заржавіють, і дітям потрібно все-таки тренуватися, навіть під час війни, тим більше, коли ми маємо зал в укритті. Тренування відновили у жовтні. Поки Ігор воює, із дітьми працює призерка міжнародних змагань з вільної боротьби Тетяна Сікновенко, яка переїхала до Тернополя з Херсона. Після перемоги чоловік, каже, повернеться до улюбленої справи. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.